Проєкт з веб-стандартів. У 1998 році на ринку браузерів домінували Internet Explorer 4-ї версії і Netscape Navigator 4-ї версії. Була випущена пробна версія Internet Explorer 5, яка містила новий динамічний HTML, що підтримувався тільки цим браузером. Це означало, що професійним веб-розробникам необхідно було знати вже 5 різних шляхів написання мови програмування JavaScript. У результаті група професійних веб-розробників і дизайнерів об'єдналася разом. Ці люди назвали себе робочою групою з розробки веб-стандартів WASP. Ідея полягала в тому, що називаючи документи консорціуму W3C стандартами, а не рекомендаціями, вони могли переконати Microsoft і Netscape підтримувати їх. Початковим способом поширення заклику до дії була традиційна рекламна техніка під назвою «повне охоплення». Полягала вона в тому, що компанія розміщувала рекламу на всіх телевізійних каналах в один і той самий час. Тому було неважливо, як глядачі будуть перемикатися між каналами, вони все одно почують однакове звернення. WASP одночасно розмістила статтю на різних сайтах, орієнтованих на веб-розробників, в тому числі на Builder.com, Wired Online і в деяких популярних списках розсилки. Іншим способом, який використала група з розробки веб-стандартів, було висміювання компаній, пов'язаних з W3C або з іншими комітетами зі стандартів. І пов'язано це було з тим, що ці компанії більше орієнтувалися на те, щоб створити нові своєкорисливі функції, ніж на те, щоб їхній продукт спочатку коректно підтримував базові існуючі стандарти. Мається на увазі деякі браузерні компанії, які ми тут не називаємо. Це не означає, що група WASP висміювала сам консорціум W3C. Вона висміювала компанії, які стали членами консорціуму, але пізніше почали діяти в розріз з його принципами. У W3C мало співробітників, що працюють повний день, і більшість тих людей, які трудяться над стандартами, є волонтерами з різних компаній, що перебувають у консорціумі. Найбільшість з них – Microsoft, Opera, Mozilla, Apple, Google, IBM, Adobe. Все це звучить трохи негативно, але група з розробки веб-стандартів WASP не просто сиділа, критикуючи людей. Вона теж допомагала. Сім її членів створили групу під назвою CSS Samurai і визначили 10 основних проблем, пов'язаних з підтримкою CSS в браузері Opera та інших браузерах. Opera ці проблеми усунула, інші браузери – ні.